Їх навіть ніхто не забирає, типу. Так само, як слухали їхні перефати. Та їм, типу, по барабану на своїх людей. Да. Тут же, кстати, є. Ми там, де живемо, біля нас прилітають, навіть осколки долітають. Ось вам бар. Що роблять, сука? Вдень не лізуть, особливо в ніч. Приходить настає ніч, і там просто така місцевість, така гориста і яри сильно високі. Ну, типу, може бути до 10 метрів перепаду. І вони тими ярами пробують щось зробити. Бувало, що вони там підходили на 10 метрів, ну, але їх нічого не вийшло. Вони оставалися 200-ми, були ще 300-ті, ну, там залишалися. Я не знаю, це зек. Ну, по зеку ви зразу видно, вони відрізняються взагалі від звичайної людини. Десь до 10 людей це можна спокійно геть. От останні рази нас так було там щось більше за 15, ну, типу, це за сутки. Цієї ночі йшли тією самою дорогою, їхні там 200 залишились. На другий день може бути те саме, вони теж можуть йти тією самою дорогою. Коротше, вийшли по гриби вийшли. І тут лежить на о. Да, ніч. За рік часу ми дуже багато чого побачили, чого навчились, і це нормально. І зараз я можу впевнено говорити, що перемога буде нашою, оскільки ще залишилось трохи. Зараз йде перелом війни, по суті, а вона за нами. Ну, ще трохи, і буде перемога.